Звістка про розгін блокади на Донбасі та затримання силовиками кількох її учасників дійшла і до Тернополя. Урочисте відзначення Дня українського добровольця розпочалося демонстративною акцією. У знак протесту військові вишукувались в одну шеренгу перед сценою і очолили колону тих, хто прийшов на подію. Таким чином закликали людей підтримати блокаду разом з ними. Під час заходу священники помолилися за всіх учасників бойових дій, їх сімей та рідних, за те, щоб в Україні закінчилась війна і запанував мир та спокій на нашій землі. Після того виступили представники влади області та міста. А сьогодні відновлено 44-ту Тернопільську артилерійську бригаду, де служить більше 3 тисячі військових захисників нашої територіальної цілісності. Ми маємо відновлену Національну гвардію, ми маємо добровольчі загони, котрі по сьогодні стоять на захисті нашої держави. Міська рада Тернополя виплачує з бюджету міста компенсації учасникам бойових тим добровольцям, хто був учасниками бойових дій, на тому ж рівні, якому держава виплачує офіційним учасникам бойових дій. Ми в Тернополі перестали ділити військових на офіційних і неофіційних, визнаних і невизнаних, добровольців і мобілізованих. Для вас ви всі, для нас ви всі є героями. За відданість українському народові, честь і мужність. Більше десятка воїнів АТО отримали медалі. Орденами Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно нагородили двох добровольців. Я впевнена, що якби він був живий і здоровий, він би сьогодні цієї нагороди не взяв, коли б він бачив, що його побратими, його хлопці в окопах ще воюють і йде війна. Цю нагороду я беру для дитини, яка в нього є. Дитина, Юстинка, їй зараз буде 5 років, щоб вона зростала і бачила, який був її батько. Із власними малюнками та словами підтримки на захід прийшли й учні школи правового ліцею номер 2. Кажуть, хочуть передати ці роботи воїнам, які уже завтра відправляться на схід, аби вони знали, що тут їх люблять і чекають. Дехто зображав різні патріотичні малюнки, а дехто суто добровольцям малював. А що писали? Ну, писали на побажання, які вони хочуть висловити добровольцям. А ти що хочеш сказати добровольцям? Я хочу сказати, щоб вони були поверталися живим і щоб знали, що ми завжди їх любимо і чекаємо на них вдома. Ці малюнки для нас це велике майбутнє наше, яке нагадує, що нас чекають вдома і прикрашають, на жаль, ці зруйновані будівлі на сході, але весь час відкриваєш очі і бачиш, що вдома чекають. Серед учасників заходу і доброволець Олександр Починок. Вперше відправився на фронт в кінці 2014 року. До того був професійним біатлоністом, мав власний бізнес. Каже, після подій на Майдані не зміг сидіти, склавши руки. Продав бізнес і за вилучені гроші купив необхідну військову зброю, одяг та відправився у зону АТО. Все придбано за власний кошт, також за кошт моїх товаришів, партнерів по бізнесу. В прошлому 3 гвинтівки, боєприпаси, автомобіль, вся екіпіровка, все куплено за гроші. За власні гроші і легально, так? Так. Все легально, згідно чинного законодавства. Зараз Олександр Починок на реабілітації. Каже, перше поранення отримав у 2015 році. Уже через рік – знову. Під час бойових дій впав з 3-го поверху, а це близько 10 метрів. Тому зараз не воює, мусить відновити здоров'я. Запевняє, попри те, що не все складається, як хочеться, за свій вибір кинути все і піти на війну не шкодує. Ні, не жалів і будемо йти до кінця без воротя.